Тобто розрізали тканину, розрізали його одяг і постійно дивимось. До приїзду медиків ви перебуваєте поруч із цим постраждалим. Вчити дніпрян, як допомогти собі або іншій людині, взялися практикуючі лікарі міста. Ми взяли за основу це тактичну медицину, натовські стандарти, і переклали її на українську мову та більш доєднали сюди, що можливо зробити в цивільних умовах не військовим людям. Ростислав впевнений, такі знання потрібні не тільки під час війни, а й в побуті. Тренінг поділили на дві частини. Спочатку теоретична, на якій розповіли, як правильно накладати джгута, про стимуляцію дихальних шляхів та швидкий огляд постраждалого. Після кожен мав змогу використати нові знання на практиці. Одну руку кладемо хворому, ну можна на плече, ну приблизно от в цю зону. І одну руку підіймаємо повністю за голову, опускаємо. В цьому становищі переворачуємо хворого на бік і упираємо коліном вниз. Ми набули нові, якісь знання вже знали, щось нове для себе дізналися, дуже багато чого цікавого розповідали. Це і надання першої медичної допомоги, накладання джгута, що потрібно бути у військовій аптечці. Це все потрібно знати у даний час. На тренінги запрошуються всі охочі віком від 10 років. Загалом курси домедичної допомоги вже пройшли понад 2000 людей. Починаючи з 15 березня, вже проведено 7 тренінгів щодо домедичної підготовки, до яких були залучені цивільні особи. Це є перші були працівники закладів позашкільної освіти. Потім далі долучилися сюди ще і заклади загальної середньої освіти, і також цивільні особи, які реєструються на Google формі щодо проведення і проходження такої домедичної підготовки. Щоб записатися на тренінг, треба заповнити Google форму. Її можна знайти на інстаграм-сторінці «Молпатріот» або на сайті Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради. Валерія Дев'ятко, Марина Смирнова, Павло Черненко, Дніпро-Ньюс.